Ну, а далі в нас на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Поговоримо про те, що відбувається на окупованій території, адже там за останню добу кілька таких гарячих, в прямому сенсі, новин і подій відбулось, тому тут є про що розпитати. Доброго ранку, пане. Доброго ранку. Так, доброго ранку. От пане Іване. Да, ви в своєму телеграмі повідомили, що мінус один залізничний міст поблизу Мелітополя. От це робота українських партизан. І що це був за міст? Розкажіть більш детальніше, на що він впливає. Не сплять партизани. На жаль, на сьогодні ворог використовує місто Мелітополь як логістичний центр для перевантаження, перевозки боєприпасів, важкого озброєння. І основну масу цих боєприпасів він перевозить залізницею. Тому одним з перших цілей сил супротиву партизанів були завжди залізничні перевезення. Ви пам'ятаєте, що декілька місяців тому два бронепотяги були спущені з рейок. Після того були підірвані декілька мостів. І ще черговий міст було підірвано півтори доби тому. Ввечері, в ніч з суботи на неділю, і вороги до сих пір не можуть його поновити, навіть не можуть зрозуміти, що з цим робити, тому що розбирають завали. Це робиться лише з однією метою, щоб припинити постачання боєприпасів на лінію на лінію бойових дій до Запорізької області, там безпосередньо до Херсонської області. І також це ще один сигнал до колаборантів, до окупантів про те, що їм точно на нашій землі не буде комфортно. І весь минулий тиждень ми можемо про це говорити. Це і підсмажений частини тіла одного з ключових колаборантів, це і припинення діяльності офісу так званої «Єдиної Росії», це і припинення діяльності сервісного центру. Тому все це робиться для того, щоб ворог себе не почував комфортно на нашій землі. А чи дійсно після вдалих попадань в мости біля Херсона окупанти почали тікати у Мелітополь? Що говорять місцеві жителі? Чи налякані втікачі? І ну, чи підтверджуєте ви цю інформацію? Так, дійсно, ми бачимо міграцію військових з Херсону до Мелітополя, але також ми бачимо ще одну важливу міграцію. Після того, як партизани активно та Збройні сили України активно відпрацювали цей тиждень, військовослужбовці вивозять свої сім'ї з Мелітополя. Ми це чітко бачимо. Є, звичайно, і погана новина для наших місцевих жителів, тому що проводиться масові фільтрації зараз. Просто в будинках, просто на вулицях вони розпочали чергові масові фільтрації. Як приклад, після підриву сервісного центру, коли ми побачили відеозаписи з вікон будинку навпроти, цей будинок повністю з ранку був оцеплений, фільтрували і намагалися знайти ту людину, яка знімала. Але нічого не знайшли, тому що тієї людини там вже давно не було. Але міграція як військових з Херсону до Мелітополя є, так і вивоз їх сімей з Мелітополя кудись далеко і назавжди. А чи присутні в місті російські спецслужби? От ви говорите про фільтрацію, хто її проводить? Чи є там представники ФСБ, там Росгвардії? Адже ми розуміємо, що там військові, які тікають з Херсонщини до Мелітополя, це військові. От хто намагається проводити зачистки партизан і вишукувати людей? Наскільки активно ФСБ працює? Дякую за запитання. Ви знаєте, я думаю, кожен мелітополець вже на пам'яті вивчив всі спецслужби, які є в Росії. Тому що сьогодні в Мелітополі вони присутні всі. Це і ФСБ, це і служба розвідки, це і служба зовнішньої розвідки, це і окрема спецслужба чеченці, це окрема спецслужба дагестанці, це Росгвардія, це поліція, це якесь їх псевдогаї. Всі ці спецслужби, на жаль, сьогодні є присутніми в Мелітополі та влаштовують терор нашим цивільним мешканцям. Тому що, якщо подивитися правді в очі, сьогодні всі ті 70 тисяч мешканців, які залишились в нашому місті, вони є заручниками у ворога. І у саме всіх цих спецслужб. Ну, попереду новий навчальний рік. На Херсонщині вчителі відмовляються викладати за російською програмою. Що в Мелітополі? Чи не залякують і як змушують вчителів піти 1 вересня до школи? Наші вчителі – це наша гордість, наші керівники освіти – це наша гордість. І всі вони відмовились співпрацювати, керівники освіти, з ворогом. Сьогодні жоден директор школи, жоден директор дитячого садочку не став колаборантом та не підверг небезпеці наших дітей. Сьогодні ворог каже, що буде відкривати якісь школи з 1 вересня і намагається спочатку підкупити, потім залякати батьків, щоб вони відвели дітей до школи. Але є знаковим декілька речей, чому батьки відмовляються йти до школи та дитячих садочків. Перш за все,
коли відводять дитину до школи, їх заставляють написати заяву, що вони не мають претензій до колективу відносно безпеки, до колективу колаборантів відносно небезпеки, яка може статися в дитячому садочку. Друге, коли дітей якихось відвели до школи тиждень тому, під час складання тестів зайшли військові з автоматами, вигнали всіх дітей на вулицю для псевдоперевірки на вибухівку цих шкіл. Тому ми чітко розуміємо, що це небезпечно. З іншого боку, всі українські мелітопольські школи будуть працювати в режимі онлайн, і наші діти будуть мати можливість вчитися в наших школах. Тому я впевнений, що наші батьки не поведуть своїх дітей і не будуть підвергати їх небезпеці в школах рашистських, а вони будуть продовжувати навчання в наших українських школах. А який зв'язок є в місті? Чи є в місті інтернет? Чи, можливо, людям, які опинились в окупації, під'єднатися до мережі і отримувати інформацію з території підконтрольної України? Ну і саме долучитися до онлайн-процесу навчання? Це надскладний челендж. Що стосується процесу навчання, то ми, звичайно, всім рекомендуємо виїжджати. І вчителям, які будуть навчати під час онлайн освіти, і, звичайно, учням, які будуть навчатися. Але ж щодо учнів, то є змога підключатися у будь-який момент, тому що ми розробили онлайн-платформу, яка дає можливість не онлайн навчатися, а дистанційно. І це така можливість є. Що стосується зв'язку, то це проблема. Проблема складається в тому, що тільки рашистський зв'язок, тільки рашистський інтернет, звичайно, він обмежений, це не всесвітня мережа інтернет, і тому ми рекомендуємо всім використовувати VPN, всім використовувати захищені канали комунікації для телеграм-зв'язку, для каналів телеграм-новин і так далі, щоб мати доступ до правдивої інформації. Але ж ми чітко розуміємо, що це може робити лише середній та молодий вік. А всі люди старшого віку, вони обмежені від цієї інформації і, звичайно, підвержені пропагандистським засобам масової інформації. Та пане Іване, от останнє дуже коротенько хочеться запитати. Ми розуміємо, що єдиний евакуаційний шлях – це через місто Васильівку в бік Запоріжжя. І ми щодня дізнаємось звідти якісь жахливі новини про черги, про дії окупантів. От що відомо, які там зміни за останню добу відбулись, що на цьому напрямку, яка кількість людей зараз стоїть на евакуації з окупованої території? 6 тисяч людей стоїть в черзі на евакуацію. Щонайменше 5-7 діб ночують на узбіччі. Немає сьогодні цього шляху як безпечного та як швидкого. Є другий шлях, він через Крим. Він значно швидше в часі, але також він є небезпечним. Але також його використовують наші люди і тим, хто поспішає і має таку можливість, що важливе, то ми також рекомендуємо і цей шлях використовувати, виїжджати в Україну через Крим. Дякуємо дуже вам за коментар. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.